18 ракет різного штибу. Київ успішно пережив наймасованішу атаку рашистів. Космічна сума. Голову Верховного суду затримали на хабарі у майже 3 мільйони доларів та 12 місяців полону. Рік тому почався вихід оборонців із Азовсталі. Головні новини 16 травня за мить в ефірі 33-го телеканалу. У студії Наталка Бахамент. Винятковий за своєю щільністю у ніч проти 16 травня росіяни вкотре масовано обстріляли столицю. Загалом ворог випустив 18 ракет та 9 безпілотників. Наші сили ППО успішно збили усі цілі, включно із 6 розхваленими надсучасними аеробалістичними ультразвуковими ракетами «Кинджал». Київ окупанти атакували одразу із кількох напрямків – північного, південного і східного. Стріляли з літаків, кораблів та наземних установок. Чому рашисти пустили у хід найдорожчу зброю та чого очікувати від них далі – в сюжеті. Ракети, дрони і кинджали. Вночі столиці зазнала найщільнішої атаки з неба за увесь час війни. З різних напрямків росіяни одночасно били безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами. Усі повітряні цілі наші сили ППО успішно приземлили. Особливість є, безумовно, це кинджали, які в великій кількості було застосовано, і, безумовно, всі збито. Калібри 9 ракет, 6 кинджалів, а також 3 ракети, що летіли по балістичній траєкторії. Загалом окупанти випустили 18 ракет різного базування та 9 БПЛА. Усі летіли на столицю. Частину калібрів збили ще на півдні країни, інші вже на підльоті до Київщини. Запущено було шахеди. Це теж такий елемент виявлення, так, і виснаження нашої протиповітряної оборони. А балістика – це не є щось нове для столиці, чи крилаті ракети, чи поєднання усіх типів озброєння. Це все вже було. Лише з початку травня це вже 8-ма подібна атака на столицю. Звуки вибухів було чутно чи не у кожному куточку міста. Уламки знищених ракет та безпілотників впали в Дарницькому, Оболонському та Солом'янському районах. Останній, за даними місцевої влади, зазнав найбільших ушкоджень. Там загорілося нежитлове приміщення, 4 автобуси та кілька автомобілів. Падіння уламків на проїжджу частину, на прибудинкову територію, на автомобілі або в лісопаркову зону. Ну, власне, наразі інформації про потерпілих немає. Слава Богу, знову ж таки, завдячуючи комендантській годині і те, що люди пішли в укриття. Нічна атака коштувала росіянам щонайменше 120 мільйонів доларів. Половину з цієї суми витратили на кинджали. Запуск 6 балістичних ракет вартував окупантам 60 мільйонів доларів. Дещо дешевше обійшлися калібри – 58 мільйонів доларів за 9 одиниць. Їх використання зараз – це, скоріш за все, така собі або панічна рефлексія, або саме вони намагалися цими ракетами вразити дуже важливий якийсь для російського командування об'єкт на території України. Раніше саме кинджали вважали гіперзвуковою суперзброєю Кремля, яку неможливо перехопити протиракетною обороною. Та на практиці вона виявилася не такою вже й непереможною. Натомість росіяни створюють собі перемоги самостійно. Вже заявили, що цієї ночі у Києві знищили «Петріот». Високоточним ударом, гіперзвуковим ракетним комплексом «Кинджал» в місті Київ поражен зенітно-ракетний комплекс «Петріот» производства США. Я впевнений, що це не так. Я впевнений, що їм не вдалося цього зробити. А вони видають бажане саме за дійсне. Міністр оборони Олексій Резніков подякував силам ППО за успішну роботу та опублікував загальну кількість кинджалів росіян – 80 одиниць. Та скільки таких вже ліквідували в Україні – 1-4 травня і 6 цієї ночі. Катерина Шевчук, Давид Авершин, новини, 33 канал. Відтісняють росіяни з української землі. Наші захисники просуваються у Бахмуті. За останні 2 доби їм вдалося зайняти позиції ще на 2 квадратних кілометрах міста. Командувач сухопутних військ України Олександр Сирський, перебуваючи на передових позиціях, зазначив, наразі вагнерівці у Бахмуті як щурі у мишоловці. Попри краще озброєння ворога, нашим бійцям вдається проводити успішні контрнаступальні дії. Шановні бойові друзі, шановні герої, тому що ви герої, ви сьогодні створили новітню історію, чергова сторінка нашої війни. І вона розпочалася, ця сторінка, буквально 3 дні тому, коли ви перейшли до наступу. Ви своїми діями вели в ступор всю російську армію, тому що росіяни не знають,
де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, цю вишиловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії. Ви спільно з іншими бригадами рухаєтесь вперед, ви здобуваєте перемогу, ви наближаєте час нашої загальної перемоги, і ви даєте можливість підготуватися нашим тим військовим частинам, які будуть брати участь в наступальній операції. Чергова ахінея з вуст росіян лунала на Радбезі ООН. Російський постпред Василь Небензя знову брехав. Федерація не обстрілює мирні міста і цивільну інфраструктуру України. І вкотре спробував перекинути здійснені самими ж загарбниками теракти на плечі Збройних сил України. Зокрема, згадав і обстріл Донецька наприкінці квітня, коли снаряд влучив автобус. Тоді загинули 9 осіб, розповідав нісенітниці. Начебто тієї ж зброї, яку нам постачають партнери, ми самі вбиваємо своїх громадян. Відповідальність за ці злочини лежать не лише на київському режимі, але й на тих, хто постачає їм зброю. Більше того, з кожним днем, коли Україну накачують зброєю, здається, що рухатися далі нікуди. Надходять нові повідомлення про поставки більш важкої та досконалої зброї. Все це озброєння, що постачається тими членами Ради безпеки, які, зокрема, сидять навпроти нас, щодня вбиває цивільних людей, жінок і дітей, руйнує лікарні та школи в ДНР, ЛНР, Запорізькій та Херсонській областях. Ще раз хочу сказати, Збройні сили Росії не воюють із мирним населенням і не наражають його, на відміну від Збройних сил України, на цілеспрямовані удари. Як вони все це слухають, одному Богу відомо. Попався на гарячому. НАБУ затримало голову Верховного суду Всеволода Князєва на отримані хабара у майже 3 мільйони доларів, а це приблизно 110 мільйонів гривень. За даними слідства, гроші Князєв взяв від людей, які клопотали на користь олігарха Костянтина Живаго. Деталі в сюжеті. Ціна питання – 3 мільйони доларів. НАБУ та САП викрили масштабну корупційну схему у Верховному суді. На отримані хабаря зловили очільника органу Всеволода Князєва. 3 травня він, за інформацією антикорупційників, отримав першу частину. Під час передачі іншої його і затримали. Було вилучено значну суму коштів, здобуто докази, які додатково підтверджують також діяльність цієї злочинної організації. За даними слідства, гроші Князєв отримував від людей, які хотіли протягнути рішення суду на користь підсанкційного олігарха Костянтина Живаго. Палата Верховного суду розглянула справу стосовно права власності 40% акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Своєю постановою орган залишив цю частку пов'язаним із Живаго компаніям та скасував визнання недійсними договорів купівлі-продажу, які уклали 20 років тому. Було зафіксовано низку контактів з власника групи, фінансової групи фінанси та кредит з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. За домовленістю між власником цієї групи і адвокатом даного адвокатського об'єднання, власником, вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення. За даними слідчих, судді навіть створили окремий офіс під прикриттям надання легальних юридичних послуг. Так зване адвокатське об'єднання стало посередником між керівництвом суду та тими, хто хотів за гроші вирішити свої питання. Це стосувалося не лише Верховного суду, а й більшості судів на території України. Цим всім фактом буде надана оцінка, вони перевіряються в ході досудового розслідування. Також варто зазначити, що на даний час ще тривають слідчі дії. Слідчі також оприлюднили низку аудіозаписів розмов фігурантів справи. Зокрема, на них учасники схеми обговорюють деталі своїх махінацій. У мене зараз 1,950, в цей раз мені 100 передалі, бо вони 150 передалі 100, зараз мені 1,950. Наразі слідчі затримали лише голову Верховного суду. Йому вже готують повідомлення про підозру. У ще 18 працівників храму Феміди проводять обшуки та встановлюють їхню причетність. Проводяться слідчі дії із суддями, і в тому числі з
посередниками, які виступали в цій схемі. Тому на даний час ще не повідомлено про підозру жодній особі, але дві особи вже затримані. Я не я і хата не моя. Так у Верховному суді у зв'язку із подіями вирішили швиденько активізуватися, схоже, аби відкинути від себе підозру. Під час пленуму ініціювали висловлення недовіри Всеволоду Князєву. Це чорний день в історії суду. Ми мусимо бути гідними та витримати цей удар. Вимушені констатувати, що корупційні діяння в судах будь-яких ланок, а тим більше в Верховному суді, завдають непоправної шкоди репутації та довіри до суду. Там обіцяють сприяти розслідуванню, але думки щодо винуватості голови Верховного суду розділилися. Хтось підтримує керівника та шукає підступи в діях слідчих. Інші ж називають ситуацію ганебною для усієї системи судочинства. На підставі яких фактів, можливо, у вас є факти про вчинення, крім того, що оприлюднено сьогодні було, я це бачив і ми бачили. Можливо, щось у вас ще є інше. Я все-таки думаю, чи не потрібно нам зрозуміти, що відбулось. Завдяки кулуарним домовленостям можна стати навіть головою Верховного суду. Але без таких чеснот, як чесність і порядність, можна закінчити тим, що ми маємо зараз. Це не екстраординарна ситуація, як сказали. Це позорище для Верховного суду. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини, 33 канал. Ну, власне, детальніше про цю справу поговоримо із Сергієм Миткаликом, головою правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Ну, вчора ввечері з'явилась, власне, ця інформація, потім вона була таки підтверджена, і я не знаю, як вас, мене особисто шокувало, тому що, ну, суми насправді величезні. Вже сьогодні ми почали просто множити такий простий дуже спосіб для того, щоб дати ось цей хабар, то людині, яка заробляє по 12 тисяч гривень, треба 70 років, щоб їх просто заробити. І ми розуміємо, що це, мабуть, не кінець. Тобто суми величезні. Що взагалі відбувається от в цій верхівці, зокрема і Верховного суду, коли вони оперують такими величезними сумами, які йдуть просто на хабарі? І те, що зараз якраз і кажуть, бо зараз пленум сам безпосередньо триває, вони кажуть, що це чорний день для судової системи. З вашої точки зору, от таке пробачать українці для нашої судової системи? Українці не пробачать, і українці вимагають проведення належної судової реформи, і насправді це те ключове, для чого, як і ми, громадськість, виступаємо. І це ще раз підтверджує той факт, що треба нам проводити судову реформу, треба нам проводити конкурси на посади, і щоб Вища рада правосуддя, яка і Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка долучення до набору суддів, належним чином реагувала на наші заклики. Бо, наприклад, громадськість, половина суддів, які працюють в Верховному суді, робила висновки про недоброчесність, і частина з них не відповідають доброчесності. Проте, незважаючи на це, вони були в 2020 році призначені на свої посади. Це перший момент. Другий момент – це невідворотність покарання. Поки цього суддю та інших суддей не посадять, відповідно, інші боятися не будуть, і суддівську кругову поруку нам потрібно руйнувати. Це знов-таки актуалізувало питання про судову реформу, і це ще раз наголосило справді про, як ви кажете, суми хабарі, які ходять, і які неспівмірні з тими загальними посадами та обсягами та покаранням, які загалом доволі рідко. Хоча ми маємо вже, ну, насправді, можливо, громадянам невідомо, але, наприклад, з 15-го року ми вже маємо щонайменше 10 реальних вироків суддів по даних справах. Проте 3 мільйони доларів – це рекордний хабар. Ми бачили, як детективи САП і НАБУ показали взагалі злочинне угруповання, ну, власне, як вони заробляли системно, коли була адвокатська компанія, і адвокатська компанія загалом організовувала передачу хабарям, суддям по тому чи іншому. І ще третій момент по цій справі. Насправді,
багато громадськості і окремі громадські активісти все ж таки вірили в Верховний суд, бо ті конкурси, які були в 2020 році проведені, вони вселяли такий оптимізм, довіру. Більш того, цей голова йшов в розріз позиції влади і підтримував громадськість. І була велика сподівання, що трохи змінитися. Ну, результат ми бачимо на дивані у формі купюри, які свідчать про високий рівень корупції у судовій системі. Ну і по суті він доєднався вже до Вовка і Тупицького, так? Ті, хто теж добряче так зашкварилися, якщо правильно буде це слово вжити в українській судовій системі. От, власне, те, про що ви зараз сказали, вже, я не знаю, якщо чесно, просто існує ще інша думка, її озвучив Микола Княжицький. Ну, там досить все цікаво, він якраз звинувачує Офіс Президента України у тому, що вони хочуть підімняти під себе ще і Верховний суд, і тому все це підстава. Але якщо дивитися на те, на взаємозв'язки самого Миколи Княжицького, де він це озвучує, де Живаго знаходиться, де його син, чим він керує, і от такі речі, то досить дивно виглядає те, як він потім розповідає про те, що Князєв дуже чиста людина і навіть в якомусь там класі лівою ногою футбол голи забивав і взагалі, ну, тобто якісь такі подробиці, які абсолютно не стосуються того, що, про що зараз йдеться. Яка різниця, що він робив в шостому класі. От і ви зараз сказали, що він йшов всупереч офіційній, так би мовити, позиції. Може бути тут щось теж, і чи зможе суспільство, в принципі, про це дізнатися хоч би колись? Справді, цю справу можуть використовувати в різних політичних цілях, як і для критики влади, як і взагалі для захисту влади. Тут можна розвернути з будь-якої версії в будь-яку сторону, але ми маємо сам факт. Ми маємо корупцію у Верховному суді, більш того, давайте так говорити, це поки що слідчі дії, будемо сподіватися, що це всі факти підтверджуються. І ця корупція вимагає покарання. Поки не будуть покарані, інші будуть робити подібні речі. І це треба робити. Проблема номер два. Нам треба детальніше, активніше іти в плані вибору суддів, проводити прозорі конкурси, обирати гідних на посаді, незалежності від прізвищ і там політичних вподобань. І незважаючи навіть, як би не складалися карти для чинної влади, чи це вигідно, чи не вигідно, але давайте уявимо 15-й рік чи 5 років назад, ми такі мали факти, ну, загалом про рекордні суми хабарів, ні, Тупицький і там Вовк мають трошки іншу специфіку, там вплив на владу, рішення, але все ж таки це рекордний хабар, це така формування суддею бізнесу свого в судовій системі і суддями. І Верховний суд має дуже велику вагу, ніж, наприклад, ті інстанції, про які там перша чи друга інстанція. Вони формують рішення, яке, по суті, лягає в прецедентне право, тобто пленуми Верховного суду беруться для роз'яснення, для тлумачення законодавства інколи, можуть використовуватись. І це дуже сумно, що ці рішення можуть використовуватись в майбутніх роз'ясненнях. Ми можемо говорити, ми чули різні версії, що ця справа комусь буде вигідно, комусь ні, але давайте вже відходити від найменувань публічних там посад чи прізвищ, кому вигідні ті чи інші судді. Нас повинно будь-яке кримінальне каране діяльність відповідати закону. Якщо це хабар, то це має неправомірна вигода, за це мають посадити, і щоб інші розуміли, що за подібні дії вони теж будуть сідати. Ну і те, власне, про що ви зараз сказали, що насправді ось ці роз'яснення судової практики, яку формує потім Верховний суд і передає далі, і тут в тому біда була, що якщо зараз ось це рішення щодо олігарха приймають, то всі інші можуть піти тим самим шляхом і уникнути, ну, все набуте в них залишиться, Україна від того абсолютно не виграє, програє кожен українець. І тому насправді це настільки важливо зараз. І що цікаво,
коли ось це з'явилося, вчора інформація, в мене було, якщо чесно, відчуття, що самі колеги, всі як один, а не тільки один, який потрапив щонайменше у камери, сьогодні ви бачили зараз в сюжеті, будуть казати, треба розібратися, людина не вину, ну, тобто все ось так. Ні, насправді вони пішли дещо іншим шляхом, і вони теж хочуть, зараз, я наскільки розумію, ще триває ось засідання, аби висловити недовіру. Це про щось таке свідчить, чи це просто перелякалися, бо ще у 18-ти, а це ну, левова частка буде їх, в кого ще проводять обшуки? Ну, сам факт незамовчування конфлікту і визнання проблеми – це хороша ознака того, що все ж таки хочуть змінюватись і розвиватися найкраще. Ну, бо якщо би судді, давайте припустимо, ніяк не відреагували, почали би захищати голову і цю всю ситуацію при належності обставин, вибачте, в нас би тут був би суд Лінча, де вже би хлопці там з передової приїхали і почали би об'єктивно застосовувати там смертну кару в реальності щодо цих суддів. Бо у нас на сьогодні в суспільстві великий запит на справедливість, великий запит стосовно боротьби з корупцією, а цей факт свідчить про те, що незважаючи на те, що відбувається в нас на фронті, у нас судді продовжують по суті, отримувати хабарі і продовжують в подальшому оперувати такі сумами, які б могли б забезпечувати, не знаю, цілу роту чи батальйон різними засобами, там, дронами і іншими важливими речами, які на сьогодні волонтери по копійці збирають з кожного. І це запит на справедливість, це найбільш ключове, цей наш актуальний час, коли в нас йде повномасштабна війна, де гинуть щодня українці. І мені здається, що якраз те, що зробив суд, це правильний крок. Наступне слово відбувається за Вищою радою правосуддя, бо незважаючи, що це слідство, судді залишаються недоторканними, в них є суддівська недоторканність, лише після рішення Вищої ради правосуддя зможуть застосувати відповідні санкції і притягнути чи застосувати запобіжний захід. І це слідчим ще має певний додатковий роботу, яку на сьогодні вони мають провести, бо НАБУ і САП мають подати клопотання, і лише тоді Вища рада правосуддя має погодити, чи застосовувати запобіжний захід, чи затримувати, чи ну і після рішення суду ми вже побачимо відповідний запобіжний захід, застосований до судді. Тому це ще процес поки що в такому середньому, я б сказав би, середня темп, ну, середній дія, але сам факт, що да, етап, і сам факт, що вже ми виявили, що це викрили, що це публічно показали, навіть цей для країни складний час, об'єктивно, ця ситуація не грає на руку влади, вона навпаки збільшує недовіру. І мені видається, що тут програють всі, але можливо ми виграємо, як верховенство права здобудемо, і можливо ми запустимо і актуалізуємо питання про проведення ефективної і реальної судової реформи. Ось це ми зараз маємо цим прикладом шанс на щось таке світле і в майбутньому досягти. Так, вам дуже дякую. Дякую за те і за ваші коментарі, і за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, що разом із Сергієм Меткаликом і з головою правління громадської організації «Антикорупційний штаб» ми якраз обговорили затримання чи піймання на хабарі, як каже НАБУ і САП, голови Верховного суду. І, власне, те, про що це свідчить, які шанси така негативна ситуація дає для нас в майбутньому, як для нації. Про це ми теж говорили. Наступили на горло СБУ, викрила підсанкційного олігарха Павла Фукса на масштабних фінансових махінаціях зі стратегічними підприємствами України. За інформацією безпеківців, 2018-го він незаконно заволодів активами компанії на понад сотню мільярдів гривень. Спільники знаходили енергетичні, машинобудівні та металургійні підприємства, які мали кредити у збанкрутілих банках. А далі ділки викуповували зобов'язання, щоб втручатися у господарську діяльність. Самі ж ухилялися від сплати податків. Наразі Фуксу та двом топ-менеджерам його холдингу повідомили про підозру.
Диверсант влаштував дезертирство. ДБРівці повідомили про підозру в держзраді одному із керівників 501-го батальйону морпіхів, через якого 300 військових опинилися у полоні. Слідчі встановили обвинувачений вмовив командира військового формування скласти зброю і передислокувати війська із Маріуполя. 277 українських захисників перевезли до так званої ДНР, а там полонили. Раніше працівники ДБР проводили розслідування щодо цих морпіхів і їм інкримінували дезертирство, та у зв'язку із новими обставинами провадження завершили. З кінця лютого 2022 року військовослужбовці цієї бригади здійснювали оборону міста Маріуполь. У квітні цього ж року пропагандистські засоби масової інформації РФ розповсюдили інформацію, що начебто морпіхи 501-ї бригади добровільно здалися у полон в оточеному Маріуполі. Слідство встановило, що насправді начальник речової служби тилу 501-ї окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та фактично умовив командира здатися. Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони у Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. 277 військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР. Військових ввели в оману, й тому вони не усвідомлювали і не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон. Також слідством встановлено, що начальник речової служби тилу 501-ї бригади продовжив свою зрадницьку діяльність і після його диверсії у Маріуполі. Переїхавши до рідного Бердянська Запорізької області, він знову почав агітувати українських військових переходити на бік ворога та за винагороду надавати йому відомості щодо розміщення сил та засобів оборони України. Слідство встановило принаймні 3 відповідні факти протягом квітня-червня 2022 року. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Ну і нині річниця виходу з Азовсталі. 16 травня 2022 року почалася евакуація захисників Маріуполя. Майже 2500 українських бійців опинилися у російському полоні. Частину вже вдалося обміняти і повернути додому. Проте, як це було в наступному сюжеті? З одного боку, була якась надія, що ми десь побачимось колись. З іншого боку, була суцільна незрозумілість, коли це буде. Пані Надія – дружина оборонця Азовсталі. Її чоловік Богдан з самого початку повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь. 86 днів він пробув на заводі й дивом вижив, бо ж росіяни намагалися зрівняти землею металургійний комбінат. 15 травня 2022-го він зателефонував до коханої сказати, що разом з іншими захисниками покидає фортецю. Якраз 15 травня він мені зв'язався зі мною, написав, потім вже зателефонував і каже, що у нас є новина, хороша чи погана, поки не розумію, але нас виводять через полон з Азовсталі задля збереження життів. Він тоді сказав, що є домовленості якісь, а третя країна чи треті країни обіцяють, що нас не будуть трогати, нас не будуть вбивати, тобто це мав би бути такий полон під наглядом. 4 місяці Богдан був у полоні у Олейнівці та в СІЗО в так званій ДНР. Додому повернувся у вересні 2022-го разом із 200 оборонців. Однак не усім так пощастило. Частина все ще у руках загарбників. Серед них і син пані Наталії. Про те, що її дитина вижила після теракту в колонії, довідалася від командира, якого звільнили восени. Рік болю, відчаю, страху за життя своєї близької людини. І тільки віра в те, що він повернеться, кожен день дає мені сили піднятися з ліжка і робити, що я можу і що я не можу, для того, щоб його звільнити. І найстрашніша фраза вашого в списках обміняних нема. Обійняти свого сина сподівається і пані Неля. Він все ще у полоні. Старший загинув у квітні 2022-го під час вуличних боїв у Маріуполі. Молодший боронив Азовсталь. Я божеволіла через загибель одного сина і неможливість захистити другого.
Щодня дивлячись в прямому ефірі новин, як його вбивають. Я багато років працювала на комбінатах Ілліча і Азовсталь. І перевірка стану бомбосховищ входила в мої обов'язки. Тому мені було неважко уявити, в яких умовах знаходяться люди, які там ховаються. Саме цього дня, 16 травня, почалася евакуація оборонців Азовсталі. За 4 дні до ворожого полону задля збереження життя потрапили 2,5 тисячі захисників. Лише 20% повернулися додому. Тому рідні бійців продовжують докладати зусиль, щоб наші воїни знову ступили на рідну землю. У Хмельницькому близькі азовців влаштовують акції. Ми просимо по можливості підтримувати родини військовополонених, тому що їм важко чекати, вони знаходяться в невідомості, а дані акції і така мінімальна підтримка просто словами, вона допомагає чекати. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, новини, 33 канал. 3/4 відшкодує держава. Учасники бойових дій мають право на 75% знижку на комунальні послуги. І причому довічно. Сума доходу значення не має. Розрахунок проводять залежно від норм споживання. Призначають пожиттєву субсидію після звернення. Про усі нюанси розпитаємо Юлію Ковальчук, заступницю начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Пані Юлія, вітаю вас. Не чуємо. Так. Думаю, що вже... Так, коротко зараз окреслимо, бо це вже не нова насправді річ, але виявляється, що потрібно про це нагадати, бо чимало людей, які не знали, а ще частина людей, які зараз повертаються з фронту, і ліпше нагадати про те, що потрібно зробити для того, аби скористатися ось такою допомогою від держави, і на які безпосередньо послуги комунальні поширюється вона. Дійсно, як ви сказали, учасники бойових дій користуються послугою 75% на оплату житлово-комунальних послуг. Ця норма передбачена Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, і вона не нова, тому що цей закон в нас прийнятий і набув чинності ще з 92-го року. Що я хочу сказати, що крім самого пільговика, послугами ще пільгою користуються члени його сім'ї, які визначені в бюджетному кодексі України. Хто ж входить до членів сім'ї, на яких поширюється також пільга учасника бойових дій? Це дружина, чоловік, їхні неповнолітні діти, неодружені повнолітні діти, якщо вони визнані особами з інвалідністю з дитинства першої і другої групи, або особами з інвалідністю першої групи. Також, якщо особа проживає разом з нею проживають разом непрацездатні батьки, на них також поширюється пільга. Як це мається в виду? Ця пільга поширюється. Тобто учасник бойових дій має право на 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг. І якщо ми візьмемо, до прикладу, що пільга надається на оплату житлово-комунальної послуги з управління багатоквартирним будинком на 21 квадратний метр, плюс 10,5 квадратних метрів на сім'ю, з пільговиком проживає дружина і двоє неповнолітніх дітей, то пільга буде поширюватися на 20 плюс 10 на нього, і плюс ще 10 на кожного члена сім'ї. Тобто на 50 квадратних метрів квартири чи будинку буде поширюватися пільга 75%. Норма пільги визначена постановою Кабінету міністрів номер 409 від 2014 року. Тобто можна знайти цю постанову, подивитися, там визначені норми на всі комунальні послуги. Послуги з газопостачання, якщо йде газове опалення, там визначена послуга в одному тарифі. Якщо це лише газова плита, також визначена, яка норма дає, визначена норма, на яку надається пільга 75%.
Це ви сказали зараз, якщо ці люди разом проживають і перебувають в родинних зв'язках, і як ви так зазначили, безпосередньо ці родинні зв'язки, вони також визначені. А якщо, ну, може бути і такий варіант, що, можливо, військовослужбовець, який має статус учасника бойових дій, живе там, ну, я не знаю, просто з сусідом, то тоді на нього не поширюється. Це все буде тоді визначатися? Тоді рахуватися тільки на самого пільговика, на самого учасника бойових дій. Зрозуміло. І з цим тепер скажіть, що потрібно для того, аби що потрібно зробити для того, аби отримувати ось цю пільгу, куди звернутися, які заяви потрібно написати. Ми розуміємо, що перш за все треба мати учасника бойових дій. Треба отримати статус учасника бойових дій, тобто отримати посвідчення. Далі особа, яка отримала посвідчення, вона може звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням пільги. Яким чином можна звернутися? Це в будь-який територіальний орган пенсійного фонду можна подати документи особисто. Можна звернутися до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад відповідних територіальних громад, через них подати документи на призначення пільги. Також можна надіслати документи поштою до пенсійного фонду. Можна звернутися дистанційно, тобто подати документи засобами веб-порталу пенсійного фонду. Тобто, наскільки я розумію, наскільки я розумію, найскладніше в цій ситуації буде саме отримати учасника бойових дій, а вже далі все це ви автоматично вже з цим працюєте, якщо подібні речі є, якщо документи вже є. Так, спочатку собі треба отримати статус. Встановлення статусу, на жаль, не відноситься до органів пенсійного фонду, і більш його розширеніше я не можу про нього розказати. Ні, все... Куди звертатися? Що? Так. Я не ставлю вам цього питання. Так. Я ще хотіла спитати, ось про що, яка кількість подолян, чи, можливо, в місті, якою статистикою володієте, такою поділіться, будь ласка, з нами, користалися безпосередньо ось цією послугою вже. І, можливо, ще ви Що хотіла додати, що перед тим, як подати заяву на призначення пільги, особі потрібно зареєструватися в єдиному державному автоматизованому реєстрі пільговиків. Тобто заяві на призначення пільги передує заява на внесення до єдиного державного реєстру пільговиків. Але особа цих дві заяви може подати одночасно, як на внесення в єдиний державний реєстр пільговиків, так і зразу заяву на призначення пільги. Ми спочатку опрацюємо документи на внесення до реєстру, а тоді вже опрацюємо документи на призначення пільги. Якщо взяти, що органи пенсійного фонду приймають документи на призначення пільг, субсидій і внесення до єдиного державного реєстру з 1 грудня 2022 року, то протягом цього часу до нас звернулося 4100 осіб щодо внесення інформації до єдиного державного реєстру і подали заяви на призначення перерахунок пільг 6,5 тисяч осіб. Це ті, які звернулися вперше. Я не можу виділити тут учасників бойових дій, тому що велика кількість категорій пільговиків, які мають право відповідно до своїх статусів скористатися пільгами з державного бюджету. Але на виплату в травні місяці, на виплату пільг направлено 38 мільйонів 696 тисяч для 48 тисяч 166 пільговиків. Тобто ви фактично перераховуєте потім ось ці кошти 75% для на тих установ, які надавали безпосередньо, так? Ні. От. З 1 січня пільга призначається лише в грошовій готівковій формі. Тобто як лише субсидія. Це, от якщо можна зараз так порівняти, як субсидія. Кошти перераховуються на особистий рахунок пільговика або доставляються підприємствами поштового зв'язку за адресою проживання пільговика. І тоді пільговик повинен взяти ці кошти, чи зняти їх з рахунку, чи отримати і піти заплатити за комунальні послуги до установ, послугами яких він користується. Чи це опалення, газове опалення, чи це електроенергія, чи це на ЖЕК, на вивезення сміття, на водопостачання, на гарячу воду. Тобто на всі комунальні служби він повинен розрахуватися сам особисто.
Зрозуміло, пані Юлія, вам дуже дякую за те, що доєднались до нашого ефіру і розповіли детально. Є, звісно, ще багато нюансів, що робити, якщо прописаний десь, а маєш кілька видів житла. Але, як ви вже розумієте, зважаючи на ту кількість заяв, які подані, опрацьовані, і, власне, на ту кількість учасників бойових дій, які користуються ось цими пільгами в пенсійному фонді, нададуть детальнішу інформацію, бо вже добре знає, що з цим робити. І говорили, власне, ми про це із Юлією Ковальчук, заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Шикарно жити не заборониш. На Хмельниччині 47-річний сумчанин викопав ставок. І здавалося б, ну що тут такого, хазяйновитий? Проте зробив це без дозволів на 3 чужих гектарах землі сільськогосподарського призначення. І про це повідомляє Хмельницька обласна прокуратура. І там зазначають, такі дії спричинили порушення структури родючого шару ґрунту і не призвели до неможливості подальшого використання земельної ділянки. Наразі порушнику оголосили про підозру. За процесуального керівництва прокурора Шепетівської окружної прокуратури повідомлено про підозру 47-річному сумчанину у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 254 Кримінального кодексу України за фактом безгосподарського використання земель. Як встановлено досудовим розслідуванням, вказаний громадянин використовував земельні ділянки сільськогосподарського призначення з порушенням вимог земельного та екологічного законодавства. Внаслідок вказаних дій земельні ділянки фактично виведено з сільськогосподарського обороту та порушено структуру верхнього родючого шару ґрунту, що розташовані на них. Порушнику загрожує покарання у виді штрафу від 1 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж обмеження волі строком до 2 років. Досудове розслідування за вказаним фактом забезпечується Шепетівським районним управлінням поліції Головного управління національної поліції у Хмельницькій області. 200 тисяч кілометрів – стільки за період повномасштабного вторгнення проїхали водії волонтерської пошти. Цю хмельницьку ініціативу минулого тижня відзначили у рамках конкурсу найкращих практик із відкритого врядування на місцевому рівні. Перемогу номінації «Згуртованість» отримала міська рада, бо чимало членів благодійного фонду «Волонтери Поділля» – представники органів місцевого самоврядування. І з 25 лютого 2022 вони доставляють посилки туди, де не працюють офіційні поштарі. Про нагороду за роботу розпитаємо Віталія Підгайчука, волонтера благодійного фонду «Волонтери Поділля». Пане Віталію, вітаю. І вітаю в ефірі. Зараз ще почую, мабуть, вашу відповідь, а скоріш за все, що героям слава треба було мені відповідати, знаючи. Знову не чуємо чомусь. Ага. А тепер чуємо. А тепер так, так. Тепер чуємо, вітаю з тим, що насправді відзначили вас на такому рівні. І тільки просто, мабуть, теж поясніть для наших глядачів, чому ось таким чином сталося, що ось ця нагорода від Асоціації міст України безпосередньо і нагороджена Хмельницька міська рада. Ви, зрозуміло, є депутатом міської ради. І чи справді у вас в волонтерах так багато представників органів міста? Самоврядування. Дивіться, насправді все це починалося, воно починалося з того, що величезна, ну, після повномасштабного вторгнення, я говорю, бо до цього теж була робота, в принципі, волонтерської пошти, але з 2014 року протягом певного періоду. Але вже саме з 25 лютого фактично стартував і працює досі цей проект. Він просто спочатку передбачав, величезна кількість автомобілів була потрібна нашим захисникам, і ми безпосередньо з міської ради формували і автомобілі, і посилки, і так далі. Потім задіяли ще одне місце, це планета волонтерів, кінотеатр «Планета», та інші місця, де ці всі посилки ми збирали. І тільки був автомобіль, який відправлявся на передову, ми його повністю запаковували тими цими необхідними речами, відправляли на фронт. Тому і виникла потреба в такому місці, одному хабі волонтерів Поділля, волонтерської пошти, де постійно в робочий час буде сидіти людина, яка буде приймати безпосередньо ці всі посилки, формувати їх і так далі, і потім вже безпосередньо готувати на відправку, яка щоп'ятниці всією лінією фронту курсує вже стабільно, вже понад рік. Практично. З приводу того, участі тих чи інших органів місцевого самоврядування, ну,
Активні люди, вони є всюди, чи це депутат, не депутат, немає важливої різниці. Всі ми маємо працювати на одну спільну перемогу, і це, ну, навпаки, є прикладом того, що, мабуть, на виборах люди зробили правильний вибір, коли ті люди, яких вони обрали як представників в тих чи інших органах місцевого самоврядування, не десь ховаються по кущах, по закордонах чи ще десь, а активно з дня в день, закатавши рукава, хто на фронті, хто тут в тилу допомагає фронту і наближає нашу спільну перемогу. За більше ніж рік повномасштабної війни, чи підрахували ви, скільки всього передали? Ну, кілометраж вже озвучували, зрозуміла річ, що ви його рахували, я лише озвучувала, бо ну, немає такої інформації. І от зараз, чи змінилися графіки ваших поїздок? Ви зараз озвучили, це щоп'ятниці, але чи потреба такою ж і залишається зараз? Потреба не згасає, я вам навіть скажу більше, останні тижні вона навіть ще більше набирає обертів. В нас, якщо порівнювати, лише за цей тиждень ми відправили понад 5 автомобілів. Це не просто автомобілі, які їдуть і повертаються, це автомобілі, більша частина з них, яка залишається на фронті і передається нашим військовим, і вона ж безпосередньо супроводжується тими всіма посилками, які потрібні на ті чи інші підрозділи. Тобто, ну, я не бачу зараз жодного спаду, ми буквально... Ну, от з п'ятниці у нас щодня виїзд автомобіля на різні напрямки, на різні військові частини, різних роду військ, і вони розвозять, передають, залишають автомобілі, потім наших водіїв підбирають і повертаються. Тобто виїзд щоп'ятниці, це ми говоримо про стабільність, про те, що люди можуть розраховувати, що як мінімум щоп'ятниці ті потрібні вантажі не заборонені, знову ж таки, ми, у нас є правило, немає алкоголю, не доставляємо і заборонених речовин. Що мінімум щоп'ятниці ці всі речі будуть доставлені до хлопців на передову, але якщо є потреба в тому, а потреба зараз реальна в тому є, виїзди ці набагато частіші. У нас виїзд був в п'ятницю кілька автомобілів, в суботу кілька автомобілів, в неділю ще був автомобіль. І от, от всі ці дні це практично щодня були відправки, що десь є якийсь спад, я б не сказав. Навпаки, потреба з допомозі нашим Збройним силам зростає. Всі чули про те, що вже є певний, ми можемо говорити про контрнаступ, потреби зростають в різних матеріалах, в різних допомогах. І я закликаю всіх, навпаки, ще більше-більше включатися, допомагати нашим Збройним силам. Бо ну, ми надіємося, що якщо ми нормально допоможемо, хлопці нормально спрацюють на передовій, ми так само зможемо швидко і перемогно завершити всю цю ситуацію. Їдете в гарячі точки. Чи всі поверталися живі неушкоджені із ваших волонтерів? Чи ви вже просто теж відправляєте не новачків, які не знають місцини подібних речей, чи це постійно роблять одні ті самі люди, які там ну часто і здоров'ям, і життям своїм ризикують? Як із цим працюєте? Дивіться, є такий певний кістяк людей, які включилися 24 лютого, їх воно не пускає, вони постійно їздять, постійно їм потрібна якась робота. Окрім того, як вони ще мають основну якусь роботу, заробляють на життя, вони постійно включаються в допомогу фронту, не лише як водії, не лише як волонтери, які просто щось роблять, мають на увазі окремо якусь рід робіт і все лише це. Насправді, ну... Потреба говорить про те, що волонтерська пошта, вона насправді об'єднує дуже багато аспектів. А саме це те, якщо це регулярність виїздів, значить це постійно регулярність екіпажів. Тобто у нас є кілька екіпажів, кілька автомобілів, закріплені люди за ними. Є основний водій, головний екіпаж, який відповідає за технічну справність цієї автівки, яка розвозить безпосередньо посилки, яка збирає водіїв. Є безпосередньо люди, які лише відповідають за пальне. Потрібно це все заправляти, бо самі розумієте, що постійні такі виїзди, постійні витрати на пальне. Тим паче, зважаючи, які були ситуації в нас раніше важкі з пальним, ми ні на раз не ставали, ми все реалізовували, хоча реально було дуже складно, але ми справлялися з усіма тими випробуваннями, які падали на всіх наші плечі, не лише волонтерів.
Тому є люди, які готують пальне, є які підготовлюють автомобілі, є люди, які сортують, є люди, які розробляють логістику, є люди, які їздять як водії, є люди, які приймають, коли інші на роботах, вони просто приймають посилки, є які перевіряють, є які сортують, є які маркують, є які вантажать. Тобто це величезний комплекс робіт, які просто треба все це докупи зібрати, і воно працює як один єдиний механізм. І про те, що там в повідомленні, я не чув відверто, чи ви говорили, що там залучено понад 50 осіб. Це така насправді велика робота. І якщо це так виглядає, що просто це ж просто в машину покласти посилку і доставити, це зовсім не так, адже знову ж таки юридичний супровід цих всіх речей, документи, посвідчення, доручення. Акти, різні можуть бути звернення до тих чи до інших, адже волонтерська пошта – це і ремонт автомобілів дуже часто, зараз це супроводжується з фронту, повертається на лафеті той автомобіль, який неможливо відремонтувати на фронтовій чи прифронтовій території, які потребують капітальних ремонтів тощо. Ну, тобто, ну, це насправді… Ну, це не так, просто як ваша... посилку доставити. Ні, це насправді такий великий пласт. Ну і власне тому ви й отримали перемогу в цій номінації «Згуртованість», бо тут йдеться про те, аби що всі працюють як єдиний механізм. Тому все логічно і все супер. І вас ще раз із цим вітаю і дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і розповіли про те, яким чином працює волонтерська пошта, яка активно, якщо пан Віталій якраз і зауважив, вона працює ще з 2014 року, однак з 24 лютого 2022-го працює вже так без перестанку, і є і планові виїзди, є так само і екстрені, і не зупиняються, і закликають якраз і зараз усіх, не тільки подоляни, всіх українців активніше підключатися, бо нашим і дівчатам, і хлопцям, які на фронті потрібна допомога досі, за стільки часу потрібна вона, і ми не маємо права опускати зараз руки. Про це, власне, говорили із Віталієм Підгайчуком, із волонтером благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ще простіше, ніж було, у Хмельницькому з'явиться новий спосіб поповнення е-квитка, точніше, він уже з'явився. І відтепер кинути кошти на баланс можна через сайт portmoney.com.ua. Плюс транспортної картки, він проїзд одноразовий дешевший на 1 гривню за купівлю готівкою. Тепер є додатковий ресурс для поповнення транспортних карток, тобто електронних квитків. Їх можна поповнити, крім відомих і зручних нам сайтів і терміналів платіжних, на сайті portmoney.com.ua. У розділі «Всі послуги», «Транспорт», «Електронний квиток», «Місто Хмельницький». А далі зручний алгоритм, розроблений ТОВ «Герц» для усіх додатків. Поповнення доступне на функцію «Гаманець». Проїзний поповнити на портмоне не можна. Дозвілля із розвагами і користю. У Хмельницькому громадські діячі влаштували пікнік для переселенців, варили гуляш, проводили квести та психологічні тренінги для батьків і дітей. Побувала на сімейній вечері наша Дар'я Курнос. Пані Олена прийшла на сімейний пікнік разом із донечкою Іриною. Каже, не часто має вільний час, щоб погуляти з нею. А такий захід ще й ввечері після роботи – те, що треба. Ну, цікаво. Просто хотілося б більше відвідувати. Немає часу. У нас немає часу через роботу. А пані Наталя на родинному відпочинку знайшла для себе корисні поради від психолога. У жінки є 14-річний син. Каже, раніше навіть не здогадувалася, що її установки у вихованні не зовсім правильні. Це звичайні фрази. Там не лізь, не чіпай, там як об стінку горохом. Знаєте, ну це звичайні фрази, які ми не надаємо ніякої такої великої значимості. Да. А вони значні, і вони відіграють дуже важливу роль потім в розвитку дитині, в його майбутньому. До слова, психологи радять у такій ситуації заспокоїтися, не йти на конфлікт і не сварити дитину. Якщо вона робить щось заборонене, їй потрібно доступно це пояснити. Коли, наприклад, це вже йде постійна, да, директивна частина, то вона може бути причиною того, що безініціативність у дорослої людини з'являється. І багато різних факторів. Тому що насправді одна певна установка грає лише в комплексі з іншими моментами
здорослішання і соціальних аспектів життя. А поки батьки покращували навички у вихованні, для діток обрали відпочинок, який їх розслаблює та відволікає від війни. Вони розмальовували фігурки та повністю поринули у процес. Ба більше, так і дрібну моторику рук розвивали. Локація – це арт-терапевтична для дітей, для внутрішньопереміщених осіб і осіб, які проживають на території громади. Локація створена за підтримки нашої організації, громадської організації «Інститут психосоматики та травматерапії». Вона спрямована для стабілізації дітей, щоб якось їх стабілізувати, якщо були якісь переживання на протязі недавніх подій. Варили козацький куліш, проводили квести, розважалися та розвивалися. Так відпочивали на сімейному фесті. Проект «Етохаб» – це проект, який працює для того, щоб покращувати відносини між батьками та дітьми. Тобто в цей важкий час, в який ми живемо, дитинство має лишатися у всіх дітей, незалежно від того, які події відбуваються навкруги. Тож, в принципі, всі наші події, які ми організовуємо, вони мають такий напрям для того, щоб підвищити сімейну цінність. Дарія Курнос, Вадим Головацький. Новини, 33 канал. Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. Ми побачимося уже завтра.